Слава Україні! Героям слава! Героям слава! Дорогі учні 7 Б-класу Стрийської загальноосвітньої школи 1-3 ступеня імені Стасюка. Дорогі учні з усіх куточків України, які зараз долучилися до прямого ефіру. Шановні вчителі, батьки, колеги! Вітаємо вас на всеукраїнському уроці «Україна – країна щасливих людей». Цей урок організовують Український інститут дослідження щастя та департамент освіти та науки Львівської обласної військової адміністрації. Партнером заходу є Стрийська загальноосвітня школа імені Стасюка. Урок присвячується святкуванню Міжнародного дня щастя 20 березня. Ми, Роман Пурій та Уляна Луж, є співзасновниками Українського інституту дослідження щастя. Наша місія – продукувати та популяризувати філософсько-наукові знання про щастя окремої особи, щастя в сім'ї, колективі та щастя людини у суспільстві. Щаслива людина – це людина, здатна розвивати емоційну стійкість в будь-яких нестандартних стресових ситуаціях, ефективно діяти в складних обставинах, бути опорою для інших. В нашому випадку – це війна. Будь ласка, наступний слайд. Є. Саме тому наша команда розробила цей урок. І, будь ласка, ще наступний слайд. Ви бачите перелік наших експертів, які долучилися до розробки цього уроку, для того, щоб дорослі і діти навчилися бути щасливими. Тож, розпочнімо. Щастю можна, треба навчитися. І беремося до роботи. Передаємо естафету пані Мар'яні. Слава Україні! Добрий день! Дуже дякую вас бачити сьогодні на онлайн-уроці. Краще б, звичайно, було вас бачити в класі при живому спілкуванні, але ми готові розпочинати, і ви бачите перед вами слайд. Це є планування щасливого життя. Ми плануємо наше щасливе життя. Уляна та Роман є співавторами цієї книги, і ми з вами сьогодні протягом року будемо опановувати деякі елементи з цієї книги і виконувати вправи для того, щоб ми були, тому що ми є щасливими, і щоб ми були щасливими і надалі. Тому давайте ми готові вже розпочинати наш урок. Щастя. Кілька слів, і тоді переступаємо до наших вправ. Можна навчитися бути щасливими. І ми знаємо, що щастя – це вміння, яке потрібно розвивати кожного дня. Це не означає, що ми повинні масштабну якусь там покупку купити, кудись поїхати. Навіть звичайний горнятко теплого чаю з колі родини ми вже будемо почувати себе щасливими. І наше щастя триває впродовж цілого життя. Насправді так воно і є. Щастя тривале, наші емоції можуть змінюватися, і вони є швидкоплинними. Особливо зараз, коли ми є в такому складному часі, ми звикаємо до тих нових реалій, на жаль, вчимося звикати, і наші емоції йде коливання. Радість, сум, якесь умиротворення, тут уже ми знову сумні. Тобто наші емоції завжди коливаються. Ми щасливі, але емоційно. Це не означає, що якщо в нас є негативні емоції, тобто якщо ми хочемо поплакати, посумувати, значить ми не щасливі. Ми живі люди, ми не роботи, не зомбі. І негативні емоції також мають право на існування. Ми не можемо бачити світ в рожевих окулярах завжди. Тобто це означає, що якщо посміятися і бути веселим – це нормально, а плакати – це вже погано. Це негативні емоції мають право на існування. Тому ми є щасливими. І ми є щасливі разом. Я щаслива, що зараз з вами можу спілкуватися. Я щаслива, що до нас в прямій трансляції доєднуються інші учасники освітнього процесу, батьки, учні, де іде комунікація. Тобто для щастя потрібно вміти піклуватися. І піклуватися, і бути вдячним за піклування. Зараз особливо ми згуртовані і піклуємося один про одного,
на такому масштабному рівні. Ми допомагаємо, ми волонтеримо, ми підтримуємо один одного, ми цікавимося, як наші справи. Ми зараз пишемо історію України українською мовою. Тобто ми зараз згуртовані, ми разом. І таке, знаєте, колись до кінця лютого таке було запитання «Привіт, як ти?» означало, ну, добре, я, ок, все нормально. Зараз в це запитання «Як ти?» ми вкладаємо набагато більший зміст. Ми тут вкладаємо наше співпереживання, наше піклування один про одного. Ми переживаємо, чи як там наші друзі, онлайн, хтось там виїхав за кордон. Тобто ми зараз є щасливими. Такий нелегкий час, але ми є щасливими, що ми є разом. І ми готові, і ми знаємо, як це піклуватися. Пішла зміна цінностей. Ми повністю поміняли свою таку ціннісну орієнтацію. Але для того, щоб ми відчували себе повноцінно щасливими, ми маємо бути щасливими на трьох рівнях. Це є на тілесному, на соціальному і на духовному. Ви перед собою бачите слайд, кожен з цих трьох рівнів. Тілесний – це є здоровий спосіб життя, це є наш настрій, це є для учнів. Я сподіваюся, що ми вже швидко вийдемо на навчання, і їхній здоровий спосіб життя на уроці фізкультури буде на найвищому рівні. Ну і хороший настрій, звичайно, ми на перерві один одному точно будемо забезпечувати. Є соціальний рівень нашого щастя, це є міцні стосунки, це є сім'я, любов, дружба, піклування, вдячність. От зараз, мені здається, цей соціальний рівень, коли ми в такому реальному часі, зараз в складному часі, він є на високому рівні, тому що ми з вами вдома, в колі родини, в колі сім'ї, ми зараз дуже часто на телефоні, ми спілкуємося повідомленнями, тобто хочемо про це дізнатися. І є духовний, це є великі та малі мрії, саморозвиток, це є вдосконалення себе і плани на майбутнє. От щодо наших мрій ми поговоримо потім. Але наступний наш слайд – це є щастя впродовж всього життя. От зараз це і є те, що ми формуємо спогади наші, і я впевнена, що кожен учасник, слухач цього уроку зараз собі в голові подумав про той такий щасливий спогад, хоча б один, але точно згадали, учні згадали. Я не хочу, я впевнена, бо завжди питаємо їх там в кінці семестру чи в кінці року, які були щасливі спогади, і вони всі хочуть разом хором сказати, що там було, чи це спільна поїздка, чи якийсь випадок на перерві. Тобто щасливі спогади – це є наше минуле. Воно є, і ми тішимося, що вони є, і вони будуть далі. Але відчуття щастя зараз. Тобто ми маємо відчувати себе і зараз щасливими. Це не означає, що ми повинні закритися в клубочок і нічого не відчувати, бо так треба, так не треба. Ми повинні радіти елементарним речам, що зранку ми проснулися, і нас розбудив будильник, а не повітряна тривога. Те, що ми ввечері змогли побачити, як заходить сонце, те, що ми обідаємо разом, ось це є відчуття щастя зараз. Тобто ми зараз разом, ми відчуваємо себе щасливими. Але це все є наше планування щасливого майбутнього. Спогади зараз теперішнє і наше майбутнє. Ми вкладаємо у наше щасливе майбутнє. Але ми не можемо вкладати в наше щасливе майбутнє без мрій. І я пригадую, дякую Інституту дослідження щастя за таку можливість реалізувати проект «Щасливий вчитель, щасливий учень», який ми реалізували в грудні. І з дітьми разом на уроці писали мрії, класифікацію. Я сподіваюся, ви пригадуєте
діти, як ми їх записували. Це був такий великий, така гармошка складення наших мрій. Це були і малі мрії, і великі мрії. Це була мрія дня, тижня, місяця, пори року, року, періоду життя, життя і більше за життя. І знаєте, хочеться задати таке, як домашнє завдання кожному учневі, який зараз зі мною спілкується в Зумі, кожному, хто підключається до нас в прямих трансляціях, чи це на Фейсбуці, чи в Ютубі, чи будь-де, задати таке домашнє завдання. Вечором сісти, це буде вже кінець робочого тижня, взяти аркуш, ручку і записати собі ці мрії. Це, я думаю, це така буде для нас мотивація і трішки час для того, щоб ми відволіклися від реальності і подумали позитивно. А своїм дітям я хочу, щоб ви свої ці листочки з вашими мріями знайшли, тому що це небагато часу пройшло, я думаю, ви їх знайдете, щоб ви знайшли ці ваші класифікації мрій і написали сьогодні знову класифікацію мрій, тобто ваші мрії дня, тижня, місяця і так далі, і порівняли, чи змінилася ваша, наприклад, мрія пори року, мрія року, мрія періоду життя, життя і так далі. Я впевнена, що зараз від кінця лютого вони помінялися однозначно, незважаючи, скільки нам років, чи 12, чи 30, чи 45, чи скільки. Тому таке маленьке домашнє завдання на вечір сьогодні в колі родини скласти класифікацію мрій кожному. І думаю, це буде хороше часопроведення разом. А ми з вами йдемо продовжувати. І оскільки не будемо говорити багато про так, хочеться з вами здійснити таку подорож. Це вже ми приступаємо до тренінгів. Я хочу, щоб наші учні, наші глядачі взяли аркуші, чисті аркуші. Можете взяти чи блокнотні, чи зошиті, чи аркуш А4 і поділити на дві. Вас хочу, щоб ви взяли чотири аркуші чисті, і на кожному з цих чотирьох аркушів напишіть свою мрію. Одну мрію. На одному одну мрію, на другому, на третьому і на четвертому. Ми будемо з вами таку здійснювати подорож до країни здійснення мрій. Я також буду з вами разом писати. Я сподіваюся, що свої мрії ми знаємо, і це не затягнеться в нас багато в часі, але це буде нам приємно побачити, про що ми мріємо, тому що кожного дня ми маємо якісь мрії, але не завжди ми їх на них зациклюємося. А тут є можливість побачити, що ми хочемо. Отже, ми зараз з вами записуємо чотири мрії. Неважливо які, чи це буде місяця, чи мрія пори року, чи дня, чи тижня. Просто чотири мрії. Я бачу по відео, що записується. Мар'яна Іванівна, а це треба на одному аркуші чи на чотирьох? Ні, одна мрія, один аркуш. Друга мрія в тебе буде, другий аркуш, третя, третій і четверта, четверта. Тобто у вас є чотири аркуші, чотири мрії. Угу. Давайте, ми з вами будемо тренінги, чуть-чуть відволічемося від реальності. Я записую разом з вами. Ну, ми за бажанням хочемо, будемо озвучувати вже в кінці, а хтось може вважає, що мрія має бути тихенькою, і ми не будемо їх оголошувати, але для себе записуємо мрії. Я сподіваюся, що ви записали. Записали мрії, діти? Учасники наші? Кажіть, чи ви записали, чи ми можемо продовжувати рухатись далі? Ще секундочку. Добре, секундочку, я чекаю. Орієнтуйтеся по своїх мріях.
хто записав, я пропоную їх розкласти так перед собою, щоб ви їх бачили. Бачили всі 4 мрії перед собою. І щоб ви чітко орієнтувалися, де вони є. Добре. Розкладаємо мрії перед собою. Всі 4 мрії наші. І ми розпочинаємо нашу подорож до країни здійснення мрій. Ми склали наші мрії. Вони є перед собою, те, що ми плануємо брати до країни здійснення мрій. Ми починаємо складати валізу нашу, але ми знаємо, що валіза не є безрозмірна. І в нашу валізу поміщаються тільки 3 мрії. Тобто одну з якихось наших мрій ми повинні відкласти. Тому давайте, ви маєте перед собою ваші 4 мрії. Відкладаємо одну мрію, яку ми будемо реалізувати чуть-чуть пізніше. Тобто одну єдину мрію ми відклали. Там хто сидить з комп'ютера за комп'ютер, хто з інших гаджетів, ми їх забираємо. У нас перед нами залишається тільки 3 мрії. Залишили 3 мрії? Вибрали, яку ми хочемо, з якими ми подорожуємо далі? Так. Добре, супер, ви молодці. Я сподіваюся, всі вибрали. Перед нами є 3 мрії. Все, ми спакували валізу, сідаємо в авто і вирушаємо в нашу подорож. Ми вже їдемо-їдемо і стається така ситуація, що наше авто виходить з ладу. Десь там погані дороги, ми поламалися. Ми виходимо з авто з нашим валізою, не маємо можливості. Ми починаємо подорожувати пішки. Нам важко нашу валізу вже з нашими 3 мріями пересуватися, тому давайте, оскільки наше авто поламалося і ми йдемо пішки, відкладаємо ще одну мрію. Забираємо ще одну мрію із нашого того, що є перед нами. Забрали. Забрали. У нас залишається 2 мрії. Так, перед нами є 2 мрії. Ми подорожуємо. Ми вже йдемо, правда, пішки до кордону. Ми дійшли до нашого кордону здійснення мрій. Стається така ситуація, що там теж є обмеження в наших валізах. І в нас знову є проблема. Ми знову повинні залишити нашу одну мрію. Ми знову з наших 2 відкладаємо ще одну. Забираємо нашу ще одну мрію. І до країни здійснення мрій ми прийшли з однією. Одна наша мрія, яка має реалізуватися. Є ваші мрії? Ви з однією мрією? Так. Супер, ви з однією мрією. Добре. От почитайте кожен собі про себе. Вашу ту мрію, яка є з вами. Яка є з вами. Наші мрії всі здійсняться. Наша, це тільки наша одна подорож до країни мрії. Таких подорож буде багато. І ті всі мрії, які ми відклали на потім, вони обов'язково реалізуються, але згодом. Отже, ми зараз є з однією мрією. Однією. Я не буду кожного з вас питати, яка це ваша мрія, але я хочу запитати... От чим ви керувалися, відкладаючи вашу мрію одну за одною? Чим? Так, я бачу Юляс. Юль? Дивіться, моя мрія, якою я єдиною прийшла, це так. Закрити небо НАТО. В мене було багато літніх гарних мрій, але от в даний момент це саме потрібно, бо... Ті кацапи, які прийшли сюди, ми їм даємо відсіч. Юль. Але такі ракети, то важко їх збивати. Так що НАТО, закрийте небо. Це так і написала, закрити небо НАТО. Молодець, це мрія кожного з нас. Вона обов'язкова. Ну, але ми впевнено до неї йдемо. Ми точно впевнено до неї йдемо. Хто? В майбутньому вони самі захочуть, щоб ми ввійшли до НАТО.
Однозначно. Так, бачу рукав Андрія. Андрій? А що Марта? Я написав, що моя мрія хоче, щоб наші захисники повернулись додому живими. І ти з цією мрією прийшов до кордону? Так. Молодець. Це точно, нас перепустять через кордон мрії. Ми їх всіх здійснимо. Можна я? Можна, Марта. Але так, кажи, Мартусь. І щоб ми були всі вільною країною, і щоб ми були за, ну, щоб ми виграли перемогу. Щоб перемога була за нами. Перемога й буде за нами, але от я запитала, якими критеріями ми керувалися, що от ми вибрали саме ту мрію? От чому? Чому от якісь три мрії ми відкинули, а з однією таки прийшли? Бо на даний момент це найпотрібна, найпотрібніша мрія. Найактуальніша. Угу. Так, я, Євген, бачу рука. Ви в чаті піднімаємо руки, добре. Давай, Женя. Зараз, секунду. Давай. Давайте за той час. Тобто ми, коли вибирали мрію, ми керувалися якимись критеріями. Тобто ми її хотіли найбільше. І знаєте, зараз я бачу ваші мрії, це всі про перемогу, про те, щоб нам закрили небо, тому навіть запитання, які ресурси для цього нам потрібні, і що ми можемо для цього зробити, воно автоматично відпадає, тому що ми це хочемо і молимося, і сподіваємося на це. Можливо, ще хтось хоче поділитися своєю мрією, з якою він прийшов до нашого кордону, і вона обов'язково здійсниться. Є ще... Моя мрія, з якою я прийшов до кордону, це мер в Україні. Я дуже про це мрію і сподіваюся, що все буде добре. Та, Женя, ти особливо, ти далеко трошки від нас. No. Ваші мрії обов'язково здійсняться. Неважливо, чи та одна, з якої ви прийшли до кордону, чи та мрія, яких ви відклали протягом дороги. Я впевнена, що ті мрії, які писали ми з вами, ті мрії, які пишуть наші разом з нами, пишуть ті, хто нас зараз слухає, хто до нас підключається в прямій трансляції, що їхні мрії також здійсняться. Але для того, щоб здійсненням наших мрій було, тому що ми завжди про щось мріємо. Знаєте, дуже така буде ще одна з практик, яку я хочу далі з вами продовжити, це є така практика розпочати, продовжити і припинити. Ми з вами мріяли і мріємо завжди. Є певні ситуації, коли ми вагалися, чи щось нам розпочинати, чи йти на той гурток, чи відвідати ту секцію, чи йти на плавання, чи йти на малювання. Знаєте, зараз хочу, щоб ви взяли чистий аркуш, і хочеться, щоб ви його поділили на такі три стовпчики. На розпочати, продовжити і припинити. І кожному учаснику нашого уроку, хто нас бачить, мій 7-й Б, представники освітніх установ, давайте разом практикуватися, трішки відволікнемося від реальності. У нас є аркуш, ми його поділимо на три стовпчики. На розпочати, на продовжити і припинити. Це дуже цікава практика, тому що вона дасть нам пріоритети на тому, що ми вагалися зробити, на те, до чого ми вагалися давно вже припинити, бо нам набридло, чи ми не хочемо це виконувати. І воно зорієнтує нас на тому, що ми маємо продовжувати робити далі. Чому ми поділили на три стовпчики? Давайте розпочнемо з першого. Розпочати. Я хочу, наприклад, щоб, оскільки ми зараз в такому складному часі, тому... Цю практику ми пов'язуємо з перемогою. Тобто, що нам потрібно розпочати робити,
після перемоги. Те, що ви хотіли зробити, що ви вагалися, я прошу вас записати на вашому аркуші, на тій частинці, в тому стовпчику, де у вас є розпочати. Записуємо те, що ви хочете розпочати після перемоги. Варіанти тут – це ваші. Тому кожне особисто буде те, що він хоче зробити, що може, що хотів давно. Де у вас буде стовпчик «Продовжити», запишіть, будь ласка, те, що ви хочете далі продовжувати робити. Тобто продовжувати робити після перемоги. Можливо, комусь подобається відвідувати курси там декораторів, ходити на гурток з малювання, образотворчого мистецтва, на музику, на музичних інструментах гра. Тобто те, що ви хочете продовжити. Можливо, хтось мав якесь захоплення, але так сталося, що зараз немає можливості це зробити, але після перемоги однозначно він його продовжить. Тобто все ми записуємо в колоночці, де є продовжити. Ця практика, за яку ви записуєте, вона буде актуальна не тільки в 22-му році, вона буде актуальна при будь-яких складних ситуаціях. Особистих може бути, не тільки там державного масштабу. Тобто цю практику ми можемо використовувати дуже часто. Ми навіть і в певний період часу, час від часу собі записати, що ми хочемо розпочати, продовжити і припинити. І останній, третій у нас, третя наша колоночка – це припинити. Запишіть, будь ласка, ну звичайно, якщо це є, що ви хочете припинити робити після перемоги. Тобто ви більше не будете це робити. Подумайте. Записуєте? Бачу, що записуєте. Важко визначитися? Не важко, бачу. Дівчатка кажуть, що не важко. Записали? Ми є сміливі. Якщо маєте бажання, можете навіть поділитися, що ви хочете робити після розпочати, робити після перемоги. Хто хоче поділитися? Юля? Ще в когось, хто хоче поділитися? Влада? Давай, Влада. І так, розпочати. Я хочу робити все можливе для відновлення нашої країни. Продовжити. Я хочу ходити до школи разом з друзями та радіти життю. Я теж. А припинити я хочу переживати через всілякі дрібниці. І радіти життю. Молодчинка, дякую. Так, Юля. Можна я? Можна. Я хочу треба розпочати відбудовувати втрачене. То я хочу зібрати якусь компанію, поїхати або в Маріуполь, або в Харків, там де бомбили, або навіть на воєнну частину у Львові. Далі я хочу розпочати назавжди закрити бомбосховище. От просто, це таке дике бажання, що просто подивитися на життя з іншої сторони і зрозуміти інший сенс. Тобто радіти зовсім іншій дрібниці, просто встати мирно і спати тихо. Ну, ми навчилися. Далі продовжити. Я не хочу припинити чути тривоги.
припинити дивитися страшні новини. І я хочу продовжити допомагати людям, далі волонтерити і далі щось більше навіть і корисніше робити. Навчатися, щоб не бути такими тупими, як ті мавпи. Юля, Юля. А ще я буду продовжувати з покоління в покоління і давати своїм дітям і внукам пробуджувати ненависть до тих людей. Ну, це неправильно, правда, але це моя думка. Так, це добре, що ти це розумієш. Ми, до речі, потім поговоримо про, про пам'ять і про наші спогади трошки пізніше. Аня, Анічка. Я хотіла почати вчати цікаві міста України, цікаві і дуже красиві, які. Продовжити я би хотіла гуляти з друзями, продовжити на ті гуртки. Так, я не чую Аню, чи ви всі мене чуєте? Ми вас чуємо, а Аню не чуємо. Аню, там, в неї можливо буде. Угу. Ні, Аня є, бачу. Продовжити я би хотіла гуляти з друзями і ходити на мої старі гуртки, на які я ходила, а припинити слухати російську музику. Ми маємо це припинити. У нас дуже багато хорошої української музики, такий контент колосальний. І я впевнена, що зараз вона є актуальна, і ми будемо, і ми слухаємо, і будемо слухати наше українське. Хтось ще ділиться своєю практикою? До речі, цю практику ви можете виконати навіть з батькам. От запропонуйте батькам своїм. Ось таку практику розпочати, продовжити, припинити. Можна я? Можна. Розпочати повстання України та вивчання нових мов. Продовжити. Угу. Вбивати окупантів, грання на фортепіано. Припинити війну, війну і припинити думати про колишні вчинки. О, припинити думати про... Колишні вчинки. Цікаво, цікаво. Можна я, Марина Івановна? Звичайно. Ви маєте можливість свої думки. Ви завжди знаєте, що ваша думка є правильна, тому що вона є ваша. Розпочати я хочу цінувати Україну, бо в деяких випадках мені здавалося, що так, я хочу виїхати за кордон, і мені Україна цікава. Але тепер я дуже зрозумів, що треба Україну цінувати, бо тоді зараз як... Ну, про їх проходить, мені це дуже страшно, і я тішуся, що я зараз захищений, є біля когось, що я живий. Ми всі захищені, ми всі. І гордитися тим, що маєш, а не перебирати. Хоч таке рідко бувало, але дуже багато людей є такі, які мають дуже багато чогось, а хтось не має, і вони ще дуже люблять перебирати. І так, як Юля, хочу сказати, що ну, бажано би відбудувати місто. Правда, я це не в силах зробити, але дуже мрію, бо для мене це і дуже страшно. Тобто, коли людину вбивають, ну ти вже її не відбудуєш. Місто можна відбудувати, тільки треба мати фінанси. Мені дуже шкода тих, яких людей, яких рідні помирають. Це для мене дуже страшно. Ну, ми всі бачимо, ми всі співчуваємо і молимося, і віримо, що дуже швидко це все закінчиться, і ми повернемося знову до школи за наші парти, і будемо всі разом. Продовжити хочу любити свою Україну, так як я її любив, ходити на гуртки свої улюблені, бо дуже вже заскучив за тим, і грати на фортепіано, бо також ноти забуваються важко пам'ятати. Буде, це все буде. Призупинити... припинити, я навіть знаю, що ви це припинити. Ну, тут я нічого не написав, бо не знаю. Це так, тобто ви маєте час собі подумати, це не обмежує вас в часовому просторі, але така практика є, ви можете її використовувати. Ми зустрінемося з вами, у нас години спілкування будуть кожного тижня, і можемо з вами ділитися своїми, розпочати, продовжити і припинити з усіма. Хтось ще бажає
поділитися активності наші. Добре, ми можемо продовжувати далі. Я сподіваюся, що учасники нашої трансляції, яку бачать, теж поцінують і зацінять цю практику і будуть використовувати її вдома теж. Давайте трошечки від практики перейдемо до такого атласу щастя. Знаєте, щастя теж можна пов'язати з географією. Є така книга «Атлас щастя», тому що кожна країна має свої такі елементи, родзинку, що вона відчуває в чомусь її перевага. Навіть не перевага, а якась така родзинка, ізюминка. Тому є такі моменти, є такий атлас щастя. Я вам навіть зараз деякі ми прочитаємо, поділимося з вами. По часу можемо там деякі перегорнемо і підемо далі, але створимо свій власну карту щастя. Дивіться, хочу вам запропонувати, дуже дякую колегам, які допомогли з атласом щастя. Ми разом це все підбирали, складали по частинках, і в нас вийшло таке. Є такий момент, як Убунту називається. Це слова нам будуть нові, незвичні, але ці частинки атласу щастя, які ми підібрали, це вони дуже нам зараз є близькі і актуальні. І ця родзинка Південно-Африканської Республіки – це те, що усвідомлення, що ми всі пов'язані міцними невидимими зв'язками, що ми здобуваємо лише діючи з іншими, коли ми піклуємося одні про одного, коли ми поважаємо один одного. І зараз ця така частиночка Південно-Африканської Республіки, її атлас щастя, для нас він є зараз актуальний. Тому що на початку уроку ми вже з вами говорили, що зараз ми піклуємося один про одного не так, як піклувалися раніше, і зараз це для нас є дуже актуально, ми переймаємося, ми волонтеримо, ми допомагаємо один одному. До речі, цей підручник є, книжка є у вільному доступі, кого більше зацікавить, на просторах інтернету вона є. Далі, тиночка нашої Греції, це тепер вже кажемо нашої, тому що цю практику ми також можемо забрати, це є улюблена справа, тобто пристрасть до чогось, відданість улюбленій справі, творчі, мистецькі завдання. Кожен з нас має свою особливість. До чогось ми маємо творчість. Хтось малює, хтось грає на інструментах, хтось там в'яже чи якісь інші. Тобто ми займаємося улюбленою справою. І хочеться, щоб це продовжувати, нею займатися, не зважаючи за будь-які обставини. Не то, що там, щоб нас там гризла совість і сумління, що ось така ситуація, я не можу зараз нею займатися, бо такий важкий час. Ми можемо кожного дня 10 хвилин приділити увагу своїм творчості, своїй творчості і розвивати її, щоб не було такого, що ми місяць не грали на музичному інструменті, тому що ми собі не дозволяли цього. Чому? 10 хвилин в день ми можемо це приділити. Ми можемо готувати сніданок разом, ми можемо готувати обід, ми можемо знайти нове хобі. Тобто це такий атлас щастя для нас із Греції, але він є актуальний для нас зараз. Актуальною для нас зараз є і Індія, її атлас щастя. Тобто використовувати те, що у вас є, використовувати ту ситуацію, в якій ми опинилися, докладати максимум зусиль, щоб отримати найбільше задоволення від того, що є. Тому ми маємо прийняти цю ситуацію, ми маємо навчитися, на жаль, ми маємо навчитися жити в ній, і продовжувати жити, і продовжувати виходити на онлайн-уроки, продовжувати навчатися, по можливості, звичайно, тому що хто за кордоном, той, відповідно, також приєднується до нас. Є така практика дуже цікава, як, це не практика, а такий елемент, як відчуття своєї незалежності. От зараз ми відчуваємо свою незалежність. Зараз ми знаємо і маємо місце сили,
Ми знаємо, що ми хочемо відбудувати Україну, ми хочемо відбудувати ті міста, про те, що діти ви щойно говорили, в практиці розпочати, продовжити і припинити. Це для нас зараз є актуальне і болюче, але воно є, і ми маємо це прийняти. Є така з атласом щастя пов'язана і Туреччина. Це є задоволення від розслабленості, тобто стан такого бездіяльності, неактивного відпочинку, насолоди від спокою. Я впевнена, що коли ми зараз з вами більше часу проводимо, спілкуючись онлайн, і хочеться після перемоги, я впевнена, що ми всі захочемо десь зустрітися разом, чи це буде разом класом, чи кожна з вас сім'я захоче зустрітися десь в горах, на відпочинку, на березі річки. Тобто ось ми хочемо відчути оце задоволення, ми хочемо відчути оцей неактивний відпочинок, ми хочемо відчути спокій. І зараз оця практика, така кайф, вона є для нас, напевно, є найактуальнішою. Оці наші такі неспішні, легкі розмови, вони також нам трошечки розряджають обстановку. Те, що ми зараз з вами спілкуємося, тому що це наше бажання провести такий урок. Є в Ціланні наш атлас щастя, пов'язаний з Ціландом. Тобто, коли ми стараємося заспокоювати себе, тобто, не хвилюйся, ми зараз в такий час ми зменшили конфлікти, і стараємося знизити напругу. І пригадуєте кінець лютого, початок березня, що ми просили один одного? Ми просили зберігати спокій. Всі казали, зберігайте спокій, не панікуйте. Ось тут. Ми підтримували один одного словами. Ми посміхалися, ми намагалися зателефонувати, ми намагалися поцікавитися, як там твої справи, якимось практиками, методами зняти трішки напругу. Ми старалися кожен з нас, тому що кожен з нас переживає, як діти, як і ми дорослі, як і кожен, хто зараз нас слухає, бачить, доєднується до нас, кожен переживає по-своєму. Я впевнена, що ми це все перейдемо, це наш такий буде міцний досвід, який нас тільки загартовує і зміцнює. Знаєте, ось це така Японія і ікігай. Я дуже цікаво було читати ці їхні слова. Це є усвідомленість, вміння знаходити сенс життя, радість в справах кожного дня. От зараз ми з вами більше часу проводимо вдома. І ця частиночка атласу щастя, ікігай, тобто радість в справах кожного дня, вона для нас є актуальна. Тобто ми радіємо, що можемо обійняти маму, тата, що ми можемо разом пообідати, разом зустрітися, посидіти у вітальні і обговорити, як пройшов день. Тобто ми маємо задоволення і радість знаходити сенс цього життя у наших звичних справах. Не чекати якогось там моменту, не чекати дня народження, не чекати закінчення якоїсь пори року. А зараз думати про те, що ми є щасливими. Наступне, це є разом до нас із Швеції, називається лагом. Це відчуття міри. Це дуже цікава такий метод, це розумне споживання. Тобто вчитися усвідомлювати, коли людині чогось достатньо. От ми зараз з вами, а ви, я впевнена, кожен зі мною погодиться, як учень в класі, ми хочемо більше, більше і більше. Ми хочемо все і зразу. Якщо в нас щось не виходить, чи нам щось не дають, ми хочемо, в нас зразу якісь інші емоції виникають. Але не слід обмежувати, звичайно, свої потреби і бажання. Тобто потрібно вміти вчасно зупинитися. Якщо ми цього не отримали зараз, значить не час. Ми це отримаємо пізніше, коли буде можливість, коли у нас. Це не означає, що ми не маємо бути сороками, які збирати все, бо мені цього треба. От хтось має, і я це зразу собі теж візьму. Ми маємо знати
міру, ми маємо відчути цей баланс життя. Я впевнена, що наші цінності зараз змінилися. Ми зараз зовсім по-іншому відчуваємо цей такий баланс життя, те, що ми хочемо, і в нас вже наші бажання набагато іншими. Наступна частиночка нашого атласу щастя – це із Фінляндії, образ мислення. Саме про те, що ми говоримо. Про те, я, мені так приємно чути від семикласників такі дорослі думки про те, як вони по-дорослому сприймають ситуацію. Це також є їхні переживання, але як вони усвідомлюють. І це приємно, що ви свідомо розумієте, що ви хочете, що, які є ваші мрії, і що ви хочете розпочати, продовжити і припинити. Наступне – це є Х'юге. От про Х'юге знає, напевно, більше, тому що вона Данія, це країна щасливих людей, всі хочуть відчувати щастя, всі знають, що таке щастя, можливо, хтось і відвідав уже навіть ту країну. Це Х'юге – це така атмосфера спокою, затишку, тепла, гармонії. Це такий стиль життя. І це означає, коли в кімнаті тепле світло, коли ми можемо собі запалити свічку, і ми відчуваємо це таке тепло, таку атмосферу вже іншу. Можливо, хтось читав з учнів або із глядачів, які бачать, зараз слухають наш урок, маленька книга Х'юге чи маленька книга Люке. Вони є у вільному доступі. Рекомендую до прочитання. Це дуже цікаво. Це маленькі книжечки із багатьма ілюстраціями, але наскільки їх приємно читати. І мені здається, що це є так. Це останнє із того, що ми хочемо вам запропонувати з атласу щастя, але для чого ми ось ці всі атласи поділили і по країнах, по їхніх таких родзинках. Ми зараз в Україні, ми українці, і хочеться зараз з вами зробити таку карту, карта українського щастя. Багато говорила частиночку я, а от зараз хочеться, щоб поговорили і ви, і ми разом з вами спільно склали українське щастя. Я зараз, тому що ви бачите, перед нами є карта, є прямокутнички, і ми зараз будемо разом спільно заповнювати ці прямокутники тими цінностями, які є для нас зараз важливі. Але мені потрібно її згорнути, щоб я змогла коментувати і писати. Перша цінність, яку у нас є, це є свобода. Ми вже її записали, ми цього зараз найбільше прагнемо. Давайте разом по областях, тому що ми поставили прямокутнички на кожну область, складемо карту українського щастя. Тому тут уже активність дітей буде брати гору, і ви будете допомагати, і ми разом складемо цю таку карту щастя для нашого всеукраїнського уроку. І цією картою можуть поділитися наші слухачі і глядачі, які зараз будуть нас бачити і чути. Отже, давайте разом розпочнемо таку нашу цю практику і українське щастя. Створимо разом українське щастя. Давайте будемо називати цінності, чесноти, які притаманні нам, українцям. От що би ми записали на нашу карту України? Які характеристики нас? Я вже навіть поставила курсив, здається. Є. Давайте, діти, допомагаємо. Включаємося активно в розмову. От що, яка така цінність є важлива для українців? Яка риса наша така? Що ми хочемо, що ми прагнемо? Свободу ми вже маємо. Що ми ще хочемо? Родина. Андрійко?
Угу. Ще раз скажи. Родина, напевно. Родина, добре. Зараз, знаєте, це дуже є актуально, тому що багато родини, хтось виїхав за кордон, хтось залишився на своїх місцях, жінки і діти переїхали в інші міста для того, щоб зберегти і забезпечити собі спокій. Тому це справді є така наша цінність. Ще, давайте наступне. Добре. Давай, Влада. Ну, безумовно, це є патріотизм та любов до рідної держави, тому що якщо не буде патріотизму, то, в принципі, і держави не буде. Патріотизм, добре. Є такий патріотизм, добре. Це те, що нам притаманне зараз, особливо дуже сильно. Я хочу доповнити до владиного патріотизму. Так? Я так собі задумалася, і я так подумала, що найбільше зараз там не вистачає тої людини, яка дуже сильно патріотичним духом, це Скрябін був. Так. Ну, ми Скрябіна пам'ятаємо, це наш... Це його пісні, його слова зараз дуже є актуальні і цитати по всьому. Давайте наступне. Давайте продовжуємо складати нашу карту. Що ще притаманне нам, українцям, таке? Традиції. Традиції, добре. Традиції є. Є наші традиції. Куди ми без традицій? Історія. Історія, добре. Зараз я впевнена, що історію ви будете вивчати ще більшим задоволенням і всі онлайн-уроки будете підключатися, тому що ми зараз творимо історію. Ми самі її зараз будуємо. Також потрібно ще позитиву. Позитив, добре. Є таке. Є позитив. Ще ми що можемо включити в нашу карту українського щастя? Природу, може. Природу, добре. Що означає природа для тебе? Тому ми її включаємо в карту. А чому ми включили в карту природу? Як ви думаєте? Що для нас, українців, є природа? Ну, це є наші Карпати. Це наші що? Це наші Карпати, наші ліси. Наші ліси, ще що? Що для нас є природа? Для кожного? Наші тварини. Наші тваринки, та особливо, знаєте, що зараз застерігають? Не палити траву. Не... Оці паління трави, це... Мар'яна Іванівна, буквально на днях була бабусі в селі, і там біля лісу підпалили, коротше, ну, так як траву. А ми сиділи під вами, бо це якась була повітряна тривога. І тут я просто виходжу, а вогонь, ну, просто до нас. Ми давай дзвонити в пожежну, а вони сказали, що вони під час повітряної тривоги не проїдуть. І ми, коротше, цими тазиками загасили пожежу. Але ми так і ніхто не дізнався, хто це зробив. Навіть священник тим людям говорив, а то я не знаю. Ну, закликають не палити траву, і... Ми це знаємо. Мені здається, що ще природа, тому що вона настільки сильно страждає, як і ми, наші солдати, наша країна від вибухів, від оцієї паління трави. Є це таке. Все. Ми записали природу. Ще, давайте ще йдемо далі. Що ще є для нас? Можна доповнення до Андрія? Можна. Діти на Новий рік не будуть пускати петарди і фейерверки. Є такі, так. Ми теж це підтримуємо. Далі. Давайте продовжуємо далі. Ще можна вписати щирість. Щирість, добре. Наша щирість є. Далі вписуємо, формуємо карту українського щастя. Толерантність. Толерантність. Що означає толерантність для нас, особливо зараз? Що таке толерантне ставлення? Це яке? Ну, це ставлення, що, наприклад, так було завжди, що ми ні на кого не нападали, ми просто захищалися, і це також є прояв толерантності. Є таке, молодці. Ще? Давайте формуємо далі. Складаємо карту. Можна? Що всі перейшли на українську мову і без суржика.
Давайте мова. Добре. Подруга, познайомилася, не пам'ятаю, де? Ну, але вона говорить це як суржиком. Вона Сумська область, та Сумська область. І вона мені пише, типу, я дуже шкодую, що я говорю суржиком, і каже, вона там мені дзвонить, ну, типу, Закарпаття, так, навчи мене говорити, але, ми і вона каже, все, я виправляюся, і знизу пише, все буде хорошо. Я думаю, ой, люди, все, які всі... Мартуся, хто має бажання навчитися мови? Маріана, маю, я перепрошую. Давайте йдемо далі. Гостеприємна. Маріана Іванівна, так. Будь ласка, можна вже йти, бо мені треба вже. Вже, якщо тобі потрібно, звичайно, виходиш і... Добре, дякую, до побачення, дуже приємно. До побачення. Гостинність, наша гостинність, є. Наша гостинність, ідемо далі. Інтелект. Інтелект. Добре, я все, що ви формуєте, ви, я все записую. Інтелект. Дальше. Добре. Все. У нас ще залишилось. Чи можемо ми записати в карту нашого щастя як стійкість нашу, наприклад? Я вам буду допомагати. Так. Можемо. Чи можемо ми записати в карту нашого щастя українську як боротьба? Так, а в мене є ще одна ідея. Можна записати об'єднання або єдність, або... єдність. За що ми тримаємо... Є, так. Записала. Єдність. Ще що? Ще що ми можемо в карту щастя записати? Доброту. Доброта. Є. Сила наш... волі. Сила волі. Є. Ще. Підтримка. Яка? Ще раз? Підтримка. Підтримка. Так, ми дуже сильно зараз підтримуємо один одного. Ми разом єдині. Далі. Що ми ще можемо? Віра. Віра. Є наша віра понад усе. Продовжуємо. Ще 4 пункти. Давайте, думайте. Братство. Ніби, щоб в нас всі люди дуже добрі до один одного. Самобутність. Пані Мар'яно, чи ви є? Чомусь ми не бачимо пані Мар'яну. Ну, у нас ви... А, ні, все добре. Я зараз під'єдную знову нашу презентацію. Ви ще бачите? Пробуємо. Так, вже бачимо. Пропонуємо самобутність і пісню. Хоч пісня з одного боку входить в традиції, але нам здається, що все-таки пісня є особливою для українців. І також ми пропонуємо всім глядачам, які переглядають зараз трансляцію у Фейсбуці, в Ютубі, будь ласка, пишіть ваші, тому що тут ще далеко не всі... вільних місць ще дуже багато, тому, будь ласка, пишіть ваші варіанти. Ми можемо на кожне місто сформувати наш елемент щастя. І давайте останній. Ну, я пропоную, Мар'яна, думаю, що така риса – це гідність. Лишилося ще одне місце – гідність. Одне єдине. А на Крим, Марія Орславівна, це пішло. На Крим, гідність, так. Пішло моя гідність на Крим, добре. Супер. Дивіться, ми зараз сформували, я включаю, і сподіваюся, що воно вийде нам. Є наша карта, наша українського щастя.
Ми можемо такі елементи на кожне місто і на кожне село придумати. Ми багаті історією, ми багаті на такі цінності, на чесноти. Але зараз разом із 7Б склали карту українського щастя. Я впевнена, що ми будемо послуговуватися кожним цим елементом і навіть додамо всі ті, які учасники на майбутнє напишуть у нашому чаті. Супер, ми можемо продовжувати. І мені буде нікуди ми не можемо подітися без наших спогадів. Переключаємо на наступний слайд і знаєте, щасливі місця пам'яті. Тут дуже такий важливий момент. Ми говорили про пам'ять, що вона для нас є важлива, що вона формує наше теперішнє, наше майбутнє. Хочеться, щоб кожен учасник, який зараз слухає цей урок, який є зараз активним тут разом з нами в Зумі, взяли собі аркуш. Це по часу, звичайно, ми можете навіть вечором собі сісти і це обговорювати, скласти таку карту «Щасливі місця пам'яті». Тобто відповісти на ці запитання. Де відбулася ваша щаслива подія в сім'ї, ваша щаслива подія в родині? Можете собі згадати, що саме відбулося, які емоції ви пережили під час тих описаних подій, і які зі своїх щасливих місць пам'яті ви хочете повернути після перемоги. Тому що, знаєте, ми ділимося на так як два типи, на носії пам'яті і носії постпам'яті. Носії пам'яті – це ті люди, які були очевидцями, які нам це розказують, а ми вже є носіями постпам'яті. Але не забувайте, що ми можемо бути в один момент і носіями пам'яті, і носіями постпам'яті. І дуже важливо, може навіть зараз хтось із учасників скаже, хто має і зберігає фотографії, хто створює вдома таку родинні альбоми, роздруковані, де ззаді пише, хто там є, де відбулася та подія, хто має, відгукніться. Можливо, ви роздруковуєте і у вас є стіна з фотографіями. Це все є щасливі місця пам'яті. Хто з дітей, можливо, хто з учасників нашого уроку має таку стіну фотографій чи альбоми, це є дуже, дуже актуально і правильно, тому що це буде передаватися нашим наступним поколінням, і вже діти будуть знати історію своєї родини в цілому до таких маленьких деталей. Оскільки можемо, тому сьогодні маєте ще одне домашнє завдання написати щасливі місця пам'яті. І маємо можливість розпочинати створювати свій альбом пам'яті. Знаєте, зараз я не бачу, чи є діти у чаті в цьому. Чи вони? Чи вони є? Є. Все добре, я вас бачу. Дивіться, ми говоримо, але хочеться трошки і попрактикуватися. Зараз давайте візьмемо і спрацюємо таку гру, чому я щасливий. Пропоную вам на чистому аркуші намалювати, відмалювати свою руку. От, бачите, чому я щасливий? Ваша рука, і на кожному з пальців напишіть, будь ласка, 5 ваших таких рис характеру, унікальності, що робить вас щасливими. От у вас, давайте, чистий аркуш, ручка, фломастри, олівці, що ви маєте біля себе. Працюємо, формуємо
свою характеристику, чому я щасливий. Батьки, які будуть нас слухати, учасники, доєднуємося і також собі формуємо, чому я щасливий. Я разом з вами. Ви записуєте? Я бачу, що є. І зразу будемо ділитися. Сміливі, хто захоче, за бажанням, зможе поділитися, чому він відчуває себе щасливим. Я впевнена, стільки ми сьогодні говоримо про щастя, що нам легко визначити, і мрії ми свої вже склали, і нам легко визначити, чому я щасливий зараз. Записуєте? Записали? Хто записав і має бажання вже поділитися своїми цінностями особистими? Діти? Записуєте? Записали? Є бажаючі? Можливо, якщо складно, то давайте хоча б включаємося, назвіть одну, дві риси ваші. Бачу Владу. Владочку, давай. Хоча б одну. Ну, це що мене робить щасливою, це мій талант до іноземних мов, мені подобається їх вчити. А також мене робить щасливою те, що я в Україні, і що я разом зі своїми рідними, і що мене підтримують, а також у мене є завжди друзі, які мене підтримують, хоч і в онлайн-режимі. Так, бачу, хто має бажання. Андрій, так. Радий, тому що в мене є дуже великий талант до грання на фортепіано. І тому, це ми що, знаємо. І тому що в мене є батьки, які мене люблять і мене забезпечують. Та-та. Це цінно. То і не тільки до фортепіано, ти ж і до гітари будеш, маєш. Що не тільки одним. Хто ще сміливий хоче поділитися? Дівчатка? Якщо? Анічка? Так, бачу, Аня включилася. Даринка є в чаті. Мар'яна Іванівна, можна я? Слухаю, можна. Мене робить щасливою сім'я, друзі, що я є українкою, подорожі та мир. Це точно мир, ми всі будемо щасливі. Є бажаючі ще поділитися, чому я щасливий? Ну, звичайно, знаєте, хтось каже, щастя любить тишину, тому може хтось і не всі хочуть поділитися. Ну, ми будемо продовжувати і рухатися далі. Знаєте, ми говорили про емоції, ми говорили про щастя, про позитивні емоції, але є така гра, яка називається «Розділи занепокоєння». Ми з вами казали, що навіть негативні емоції мають право на існування.
І те, що ми десь маємо якусь тривогу, якесь занепокоєння, ми маємо право на це. І зараз гра, яку ми з вами зіграємо, вона буде схожа до таких зашифрованого морського бою. Я постараюся зараз відкрити іншу презентацію, чи вона мені вдасться відкрити, чи вона буде... Ви бачите презентацію, бачите, що рухаються слайди, правда? Чи не бачите інший слайд? Бачимо презентацію, поки що. А слайд? Перший слайд наразі бачимо. Перший слайд, добре, я тоді спробую підключити. Є другий. Добре, так, я включаю. Включаю. Тут... Бачимо вас. Добре, я включаю нашу гру, яка називається... Занепокоєння, сподіваюся, що бачите ви другий слайд. Угу. З нами є слайд і є 15 прямокутничків. За кожним прямокутничком приховане наше занепокоєння. Пропоную вам, це занепокоєння є... Це немає тут вікових обмежень. Ми вибирали всі, які пов'язані з складним таким часом, непростим. Для чого нам ці занепокоєння? Для того, щоб ми знали, що є таке. І зараз з вами будемо пропонувати вирішити емоційно, як нам емоційно подолати це занепокоєння. Можливо, запропонувати якусь допомогу. От тут зараз ви будете працювати трішки експертами. Але... Я не хочу вибирати сама, пропоную вам. Давайте будемо вибирати якусь цифру, а за цифрою вже заховане наше одне з занепокоєнь. Ну, не наше, а в загальному, в цілому. Давайте. Яку ми вибираємо цифру? Який прямокутничок? Будь-який. Давайте, який ви це хочете? 13. Яку, Влада? 13. Ой, 13. Окей. Зрада. Є. Є в нас таке занепокоєння, що нас можуть зрадити. Як ми, давайте пропонуйте шляхи вирішення цього. Як ми можемо це подолати? Пані Мар'яно, але ми, наприклад, не бачимо. Не бачите? Не бачимо. Так. Зараз ми будемо... Просто слайд треба, чи як, бо не видно. Тепер вже окей, видно. Давайте тоді а, слайд так. Будемо. Є. Давайте буде легше по слайду тоді піти. Як ми можемо... таке наше занепокоєння пережити, що ви можете запропонувати з вашої точки зору? Можна закритись вдома, дивитися серіали і фільми, їсти солодкі. І все? І це ми будемо почувати себе в безпеці і впевнено? Ну, я що ми, так. Що ми зробили правильно? А як же наш патріотизм? Як це? Про те, що ми говорили? Ми будемо почувати себе щасливими, коли ми будемо знати, що нас зрадили, а ми сіли йдемося фільми тільки. Що ви можете ще запропонувати? Ну, це звичайно, кожне особисте. Це тут ваші думки. Ще що можете запропонувати? Ну, на мою думку, потрібно комусь виговоритися на рахунок цього. Можемо і виговоритися. Можливо, правда, комусь, можливо, як і каже Андрій, потрібен час. Десь відволіктися на інший момент, на фільм якийсь. Тут кожен з нас по типу характеру переходить, але всі ваші варіанти, вони будуть прийняті, і кожен сам буде переживати разом. Давайте ще декілька прямокутничків відкриємо. Який вибираємо? Може, 8? Давай, Влад. Який? 8? Так. Є. Ви бачите чи не бачите? Не бачите. 8 – це є обстріли. Є така у нас таке занепокоєння. Слава Богу, воно для нас... ми це переживаємо, бачимо ті події, які відбуваються там, в іншій частині України. Ми разом з ними, але... Тим не менше, ми знаємо, що є такі ситуації. Як ми можемо емоційно з тим впоратись? Потрібно, ми щоб наші близькі підтримували нас, а ми, в свою чергу, підтримуємо їх. Так. Ще які можуть бути варіанти ваші?
Добре. Якщо це тут взаємопідтримка сильної, і вона потрібна. Давайте, давайте тоді рухаємося далі. Давайте вибираємо ще один. Може, 12? Давай 12. 12, і це є безвихідь. От є таке наше занепокоєння безвихідь, що ми не можемо, ми є в цій ситуації, і ми не можемо нічого з собою зробити. Чи є в нас таке занепокоєння, і як ми можемо його подолати? От зараз така ситуація, ми в такому складному, непростому часі. Чи бували в нас такі емоції, як безвиході? Ну, в учнів, хто нас слухає. Що би ми зробили? Як ми себе поводимо в такій ситуації? Що нам, хто нам допоможе? Давайте, діти, доєднімося до розмови. Чи можемо ми подолати безвихідь? Ну, на мою думку, безвиході не буває, тому що в першу чергу нам потрібно просто сісти і обдумати подальші події, що ми плануємо робити, і, в принципі, шукати вихід. Всі погоджуємося? Я за, що безвиході не буває. І давайте виберемо ще один прямокутничок. Який ви бажаєте вибрати ще один? 13. Який? 13. 13 вже вибраний. Вже були. Ми були на 13-му. 13, 8 і 12 ми вже відкрили. 5. Добре. 5. 5 – це є неправдива фейкова інформація. От зараз ця неправдива фейкова інформація є багато де. В Інстаграмі, в Фейсбуці, по телебаченню, в новинах. Як ми можемо з нею справитись? Як ми можемо її проконтролювати? Ну, в першу чергу нам потрібно брати інформацію тільки з перевірених джерел, а не то, що десь там бабуся, брате, мами, сестри подзвонила і сказала. Тобто нам потрібно брати тільки з перевірених джерел інформацію і навіть додатково перевіряти, чи це правда. Я бачу, ви бачите перший слайд наш з гри, правда? Так, це перша презентація. Так, це перша. Ця гра «Розділи занепокоєння», вона може бути актуальна не тільки в такому онлайновому режимі, вона може бути актуальна і за звичайних умов, коли ми можемо кожен особисто написати своє занепокоєння на маленькому шматочку паперу, скласти, кинути в коробку і витягнути його, і обговорювати це в класі. Це буде анонімно, але знайдемо спільне рішення. Тому ми цю гру адаптували до наших онлайн-реалій. І останнє, що хочеться поставити з вами ще в таку гру, останнє, це називається «На щастя, на жаль». Тут знову ми не забуваємо, що є емоції позитивні, негативні. І ця гра є дуже цікава, тому що ми почергово, наприклад, говоримо «На щастя, я рада, що сьогодні я є на цьому уроці, що я слухаю цей урок, що я є активний учасник цього уроку. Але, на жаль, цей урок відбувся онлайн. Хотілося, щоб він відбувся в класі за звичайних умов. Тому давайте з вами проведемо ще таку гру. Я навіть смайлики зробила. Два смайлики. Позитивний і такий трішки сумний. І будемо зараз з вами зіграти цю гру. Тобто будемо по черзі показувати смайлик, наприклад, позитивний, і ми говоримо на щастя, що в нас відбувається на щастя. І зразу далі буде йти смайлик на жаль.
Тобто, що в нас, на жаль, він іде почергово. У нас створиться така історія, і ця гра допоможе нам подолати якусь проблему і знайти її вирішення. Тут я хочу, щоб всі учасники, вже навіть можуть бути і представники освітніх установ, які є зараз разом з нами на уроці, підключалися. Тому давайте розпочнемо. На щастя, сьогодні наш урок відбувся. Давайте будемо підключатися. Я бачу першу Владу. Владочка, поїхали. На жаль. На жаль, поки що війна не скінчилася, але ми впевнені, що вона скінчиться і перемога буде за нами. Андрій, тобі попався на щастя. На щастя, що ми йдемо до перемоги. Дуже цілеспрямовано. Yes. Добре. Я бачу наступну Анічку. Анічка, на жаль. На жаль, ми не могли провести урок за звичайних. Анічка з інтернетом, напевно, проблеми. На жаль, ми не змогли реально провести урок за звичайних умов. Це правда. Так. Даринка, на щастя. На щастя, сьогодні все добре. Сьогодні файний це день. Це правда. Сьогодні гарний сонячний день, весна. І супер. Немає таких поганих новин. Нема поганих новин, нема тривоги. До речі, сьогодні ми без тривоги повітряної. Так, наступне, яку я бачу, це управління освіти. Підключаєтесь до нас? Якщо так, ми бачимо вас, але не чуємо. Так, ми вас чуємо. Слава Україні! Героям слава! Кажіть, що ви нам хочете, що ви хочете від нас, що ми маємо сказати. Ми ваш урок послухали, і в нас сьогодні настрій усміхнений. Чому? У вас усміхнений настрій? Добре, тоді я поміняю смайлик на позитивний. Міняйте. Добре. Так, тому що ми бачимо, що дітки працюють, що вони виходять з нами на зв'язок, що ми з вами вийшли на зв'язок, що в нас життя продовжується, що ми впевнені в тому, що у нас все буде добре, і ми щасливі, що ми вас бачимо. Ми вас всіх обнімаємо, і ми єднаємося з вами, і вас підтримуємо. Дякуємо, ми також. Давайте дозавершуємо нашу, оскільки ми вже почали з позитиву. Давайте і будемо завершувати на позитивній ноті. На жаль, урок у нас не безрозмірний, тому у нас давайте буде тільки все на щастя, щоб ми гарна погода, весна, щоб ми завжди старалися бути в хорошому настрої, щоб ми зустрічалися, якщо не нереально нам зустрітися офлайн, то хоча б виходили на онлайн, це також хороші спілкування, відеозв'язок, я бачу дітей, бачу, що вони в безпеці, що ви щасливі, що ми можемо поспілкуватися, тому на щастя, я рада, що получилося нам провести такий урок. Але єдине, але що останнє... Мар'яна, я хочу додати на щастя. Обов'язково, я тому і... Ну, ви знаєте, діти, і всі сьогодні, хто працює з нами в цьому уроці, дуже добре, що на щастя, ми сьогодні говоримо про щастя, бо завдання наших всіх – зробити дітей, навіть в таких страшних умовах, зробити їх трошки щасливими. І я рада, що ми сьогодні зібрали цих наших діток 7-го Б-класу. Можливо, і не всі вони зібралися, але ми їм подарували хвилинки позитивних емоцій і зупинилися на тих моментах щастя, які сьогодні їх зігріли і об'єднали знову і рідний 7-й Б-клас в годині спілкування, яка так традиційно проходила завжди в стінах школи, а сьогодні прийшла в онлайн. Але зі слів дітей я бачу, як вони прагнуть до перемоги, як вони говорять «діти». Вони це діти війни, аж страшно чути. Вони говорять про мир, вони говорять про безпеку, вони говорять такі речі, як дорослі
діти 11 класу, вони стали дорослими на свої роки. Я просто ними захоплююся. Діти відповідали, такі серйозні речі піднімали. Я просто захоплена вами, діти. Ви молодці. Оце і є майбутнє нашої країни. І воно обов'язково має бути щасливим. Я вам, дітки, цього бажаю. Ви маєте жити в щасливій державі і бути щасливими. Так воно і буде, якщо така молодь сьогодні у нас є. Дякую вам, дітки, обов'язково. Дуже дякую вам, діти. Дякую тобі, Мар'янка, і, звичайно, Уляні, Роману, за те, за їхню ініціативу, за їхню ідею і за бажання зробити таку цікаву, такий цікавий онлайн-урок. Дякую вам, діти. Дякую кожному. Мар'яна Іванівна. Так. Я підготувала міні-проект. Чи може його показати? Звичайно. Звичайно. Це, я рахую, що це наш клас, 7-й Б. Не знаю, вам добре там видно. Видно, ми бачимо. Але, як бачите, це проміння поки що без промінчиків. І тому воно зараз не може світити. Як тільки промінчики появляються, всі наші однокласники, то воно починає світити. Так само у нас. Я бажаю, щоб війна закінчилась, і щоб ми знову зустрілися всім класом. І в останній дзвоник, і щоб все було добре. Це дуже, дуже-дуже дякую. Знаєте, я, коли ми готували цей урок, задала дітям таке завдання побажати щось один одному, побажати чогось хорошого і так далі. Я дуже тішуся, що Андрій, в тебе сонечко? Я теж маю сонечко. Я, правда, маю сонечко, на якому пише «Надії на завтра». Я сподіваюся, що наше завтра буде сонячне, світле, весняне, без тривог, тому ми сьогодні сонечко. Ми поєдналися з тобою сьогодні. Хто ще сьогодні має? Знаєш, я знаю, що дітки готували наші побажання, тому давайте побажаємо один одному. Учасникам нашого уроку, хто до нас під'єднується, слухає, всім, хто пишуть в чатах, давайте побажаємо їм хорошого настрою, надії на завтра. Що ви ще можете, діти, доєднатися до побажання? Андрійко підготував проект. Андрій, дуже дякую, дуже. Владочка. Хочу побажати всім мирного неба і щоб все було добре, також надії і підтримки. Надії і підтримки. Ми всі надіємося, ми всі один одного підтримуємо. Неважливо, де ми є зараз, за кордоном чи тут, в Україні. Анічку бачу. Бачу Анічку. Я хочу побажати всім миру, доброго дня і хорошої погоди. Так і буде. Наші бажання всі здійсняться. Бачу Даринку в чаті. Мене видно? Даринка, зараз, секундочку, чи тебе видно? Я тебе чую, так, бачу. Видно? Так. Хочу побажати залишатись людиною в незалежній і мирній країні. Так і буде. Ваші думки, чесно, правду Марія Руслана сказала, ви виросли. Ми бачилися з вами після канікул зимових, і те, як ми не бачилися місяць офлайн, тобто так, то бачити і чути вас і ваші думки це безцінно, і ви такі дорослі стали, що вже хочеться з вами зустрітися в класі. Так, хто ще доєднується, має бажання щось нам, вітання сказати? Бачу в чат. Якщо немає, то дуже вам дякую за увагу. Є пан Роман. Є. Дорогі діти, зазвичай люди отримують в житті те, чого сильно бояться, або те, чого сильно хочуть, те, про що мріють. Оскільки ми перемагаємо страх, і ми сьогодні дуже сильно розмріялися,
то в кінцевому випадку ми це й отримуємо. Ми будемо мати заможне, гарне, щасливе життя. Дякуємо всім, хто долучився сьогодні до уроку і 7-му Б-класу з 3-ї 5-ї школи, і всім учням, батькам, вчителям, які долучалися до прямої трансляції у Фейсбуці та на Ютубі. Дуже дякуємо нашим партнерам, завдяки яким цей урок був реалізований. Це Департамент освіти та науки Львівської обласної військової, зараз військової, сподіваємось, швидше повернемось до державної, власне, адміністрації. І дякуємо за партнерство, вже другий рік, можемо казати, партнерство з управлінням освіти Стрийської міської ради, Стрийського району Львівської області. І пані директорці і всьому колективу, власне, школи Стрийської загальноосвітньої школи номер 5 імені Стасюка. Дякуємо всім нашим експертам, які долучились до розробки цього уроку. Дякуємо пані Мар'яні і як за зірці, так, і за проведення, і за спільну роботу, співпрацю над уроком. І бажаємо, щоб всі ми робили щодня ці вправи, які ми сьогодні з вами розглянули, попрактикувалися, бо, власне, від нас залежить наша емоційна стійкість, те, як ми можемо підтримувати один одного, і навіть за таких несприятливих обставин ми повинні створювати для себе миті щастя, години щастя, навіть в перервах між сигналами тривоги, які ми сподіваємося швидко завершаться перемогою, і, власне, щастю бути. Бажаю всім щастя, здоров'я, заможності і здійснення мрій. Дякуємо, дякуємо. Це все обов'язково буде. Я дякую кожному, хто допоміг з нашим уроком, хто був активними учасниками, хто доєднується до нас, хто доєднався до нас в прямій трансляції, хто з нами був весь цей час, хто виконував наші вправи і практики. І це буде приємно, коли ви їх будете продовжувати виконувати і надалі. Це трошечки обстановку нам міняє. Дуже дякую учням, дякую батькам, дякую пані Улян, пану Роману, дякую департаменту, нашій Стрийській освіті, школі, яка дає можливість нам це все реалізувати, зустрічатися навіть за таких умов, в таких час непростий, але маємо змогу онлайн зустрітися. Тому дякую за зустріч, за цей урок. І сподіваюся, він буде не останній. Ми будемо далі продовжувати працювати і знову будемо продовжувати мріяти, створювати класифікацію наших уже мрій. До зустрічей! До зустрічі! До зустрічі. Всього доброго! До побачення! До побачення! Рада була всіх бачити і чути. Все буде Україна. Яке ж наше телебачення?